будь ласка, ваші інцидент останній, який вже на пів України розголошений. Ви маєте на вас... Ваш бізнес, так, да, стосовно продажі лингвокультури. Вас цікавить що? Нас цікавить, яке ви маєте відношення і чому ви підтримуєте розгул проституції в районі. Розгул проституції я... Вам пропонували відкрити публічний дім в районі. Ні, справа в тім, що на каналі 2000 якийсь там рік був. Хто вас кришує з міліції? Ви на цілий... Ні, мене ніхто абсолютно не кришує. Прямо в ефірі буквально. Мене ніхто не кришує абсолютно. На Зікову виступали, то як було? Прошу? На Зікову виступали, як то було? Я не можу на Зікову. Випадково виступ. Я подав оголошення про продажу будинку, який належить мені. Особисто? Так, особисто. Так. Це я... В 90-х роках працював директором. Ні, ну то не важливо. Заробили, купили, так. Купив будинок культури, так. Був приватним підприємцем. Був дискотеки ми проводили. Після того, як я вже став сюди, я не мав права тим займатися. Я розумію, це прекрасно. Заробили, це ваше особисте. Так. Чому ви підтримуєте розгул проституції? Я абсолютно розгул проституції ніякої не підтримую. Так, так вас знімали на камеру. Оце, що на камеру знімали, я вважаю, це, ну вибачте, на кілька... Там розмова йшла в сільській раді про це, як правильно оформити продажу будинку культури. Це, що... Тобто ви відмовляєтесь від своїх слів, ви нічого такого не говорили. Про кришування міліції нічого не говорили. Ну, я слова зараз ми включимо інтернет, ви побачите. І зараз закінчимо знову на смітнику. Вибачте, я не маю відношення, щоб з кимось там з міліції, щоб хтось не кришував абсолютно. Так ви заявили то на камеру? На камеру? Абсолютно. Там фамілія названа, на Київ. Зняли, так само ми вас зараз не маємо. Максимович. Максимович. Ваші слова, Максимович. Якщо я чимось провинився перед Максимовичем, я готовий офіційно перед ним вибачити, навіть через... Це ваші питання. У мене від Максимовича. Ми громадські діячі, ми правий сектор. І нас цікавить майбутнє вашого перебування на даній посаді. Я вважаю, що така людина не може бути на... Я думаю, що правову таку якусь оцінку дасть, напевно, прокуратура, міліція. Прокуратура і міліція. Так, я абсолютно з цим згідно. А морально? А справу відкрили ви стосовно? Я не в курсі. Не в курсі. Ми зараз заїдемо в райвідділ, знаєте. Я не в курсі. Я знаю, наскільки я знаю, що... Просто ми хотіли вам попередити, що ми на контролі будемо тримати дане питання. Я абсолютно з тим згідний, але нехай правову оцінку дасть, ну, прокуратура і міліція. Я абсолютно від того не вмовляю. Та люди всі дали правову оцінку, і ви з Львівні. Так що, бачите, ви чекайте на останнє. Ні, та питань немає. Я думаю, що в правовому полі це тільки в правовому повинно бути та й воно повинно бути. Ну є ще моральне поле, крім правового.